Ви не любите селеру? Ви просто не вмієте її готувати. Рецепт корисного, а головне дуже смачного салату з селери ми дізнаємося просто зараз. Усім доброго ранку. Сьогодні ми вкотре в гостях у керівника клубу природного землеробства та здорового способу життя «Земледар» пані Оксани Соколан. Доброго ранку, пані Оксано. Доброго ранку всім. Хочу сказати, що чим же ж така корисна селера і чому все-таки варто звернути на неї увагу. Ну, у першу чергу те, що вона має дуже багато мікроелементів. Тобто це і кальцій, і магній, і калій, і залізо. І все це означає, що коли ми її споживаємо, то, звичайно, що живимо свій організм тим, що треба. Крім того, вона має дуже багато волокон і клітковини. Це продукт номер один для дієти, якщо ви хочете схуднути, тому що вона містить дуже мало калорій, 34 кілокалорії. Це насправді дуже мало, і тому її скрізь і всюди рекомендують. Це є онкопротектор, це загальновідомий факт. Що так, до речі, капуста білокачання. Так, однозначно, він входить, селера входить в десятку найкорисніших продуктів харчування. Є ще один улюблений салат, який я надіюся, що вам також стане в нагоді. Тобто для приготування цього салату використовується, звичайно, корінь селери. Я беру десь пів такої селери, потім беру одне яблуко, додаю обов'язково зерна гранату і поливаю кунжутною передавленою олією. Зверху притрушуючи насінням кунжуту. Беремо селеру, вона вже у мене підготовлена, тремо її на крупній терці. Так, є селера в нас. Приблизно половинка такої середньої. Так, середньої, середнього розміру. Потім я беру одне яблуко. Це на двох, на трьох людей? Десь на двох людей. Порція на так. Двох. І потім ще додаємо гранат. Я раджу звернути увагу на кунжутну олію. До речі, в нас олія сиродавлена, свіжовитиснена, зберігає всі свої властивості і тому смакує дуже багатьом. Тим більше, що ви знаєте, що кунжут, якщо ви навіть одну столову ложку кунжуту вживаєте протягом дня, то ви повністю забезпечуєте себе кальцієм на цілий день. Беремо нашу кунжутну олію і не так багато додаємо у наш салат. Залишилося нам додати ще зверху кунжуту. Тим більше кунжутна олія, вона має такий цікавий горіховий присмак. І якщо ви будете використовувати її, то я впевнена, що вам сподобається. От все, наш салат готовий. Будь ласка. Салат насправді надзвичайно смачний, дуже дієтичний. І якщо ви дійсно не любите селеру, в цьому салаті вона вам сподобається, я переконана просто. Так, я згідна, Віра, тому що ми так само оцінили саме завдяки салатам, от таким різним, ми оцінили, наскільки ця селера смачна буває, незалежно від того, чи любимо ми її спочатку, чи не любимо.